Стараюся вам трохи заспівати. Бас. Так, мінус бас. Зустрічайте Аню, будь ласка. Дуже дякую. Про смутки всі забудь, все, що маєш, дорожити, шанс дається тільки раз. Пам'ятай, добро творити, світ відкриє тобі дар. Своїми ділами міняється світ, своїми словами даруєм надію. Обіймами вірю, розтопимо лід, пройдемо шляхи і здобудемо мрію. In the darkest time of trouble, when success is far away, it may be a time for struggle, some of all no need to stay. Life is not a bed of roses, grab your coat and chains and dreams. Take the chances, let your life through, cause the best in life can seem. No matter what happens, keep going that way.